Обладнали душові та відремонтували санвузли. Усе для комфорту працівників залізничного цеху комбінату імені Ілліча групи «Метінвест». Зараз близько 300 металургів вже можуть скористатися оновленими побутовими приміщеннями. Іллічівці змінами задоволені. Намного сейчас улучшились факторы нахождения людей здесь, то бишь тепло, уют, атмосфера, сам даже элементарный как свет, освещение, все светодиодное, естественно. По людям видно, что довольны. Металургам придбали шафи для одягу, великі дзеркала, сушарки для рук та фени. Окрім цього, замінили труби та сантехніку. Виконана перепланування приміщень, заміна дверних оконних блоків, відділочні роботи, встановлено дорогое оборудование, это насосные станции с баками запаса воды, также приточно-вытяжная вентиляция как цокольного этажа, так и второго этажа. У межах програми «Робочий побут» торік на медкомбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» вже модернізували десятки об'єктів, розповідає начальник управління соціальних питань Дмитро Кушнір. За год ми освоїли порядка 40 мільйонів гривень, отремонтували багато зданий, крім комнат приема пищи, санузлов. Вы сегодня были, с моей сделали большой проект, более 170 квадратов в банях УЖДТ. На этом не останавливаемся. В этом году мы продолжаем улучшать рабочий быт для наших сотрудников. И уже выделили на це понад 50 мільйонів гривень. Наталя Мнацаканян, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».